Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Київський міжнародний інститут соціології провів всеукраїнське опитування громадської думки щодо довіри окремим політичним діячам. Але після цього виникло багато питань, зокрема і про те, яким таким чином у Кличка довіра 52%. Це опитування на Хрещатику, коли КМДА проводили. Відколи він став лідером серед політиків? Може, варто згадати, як люди збиралися під КМДА і просили виділити коштів на ЗСУ? Чи згадаймо проблеми з метро, як після такого в нього залишається один з найвищих рейтингів довіри? А Притула, звідки в нього довіра на другому місці? Може, КМІС ніколи не чули про Пінчука і Фіалу, а Мусаєва ніколи не піарила Притулу? Але добре, хоч що перше місце залишили Зеленському, якому довіряють 77% українців. В Порошенка взагалі ситуація сумна. 68% українців не довіряють Сивочолому. Хоч це і менш, ніж минулого року, але все рівно його піар-кампанія гучно провалилась і задурити голову людям не вийшло. Ну, хоч Тимошенко і Бойка випередив, то може цьому радіти. До слова про них, у Юлі ситуація виходить максимально плачевна. На 87% людей їй просто не довіряють, а це на 13% більше, ніж минулого року. Як би це смішно не звучало, але в Бойка і то лише 71% недовіри порівняно з минулим роком, то це лише на 5% більше. Схоже, свою політичну кар'єру Тимошенко може закінчувати, адже вона зайняла передостаннє місце, та ще й Арестович зміг її випередити. Разумков теж посів непогане місце. 25 людей навіть довіряють йому, але що тут казати, якщо 33% його навіть не знають? От такі от популярний та корисний політик. Цікава соціологія виходить. Вірити цьому чи ні – вибір кожного, але дивлячись на результати, важко довіряти, особливо згадуючи про результати Кличка. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!